На нашій госпітальній базі визначено дві госпітальні бази. Це є інфекційне відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги, а також інфекційне відділення дитячої міської лікарні. Є боксовані бокси, боксовані приміщення, але їх є обмаль, і це розраховано фактично на окремі поодинокі випадки захворювання. Якщо мова буде йти про поширення, про спалах інфекції, ну це буде складно, і ми не маємо матеріально-технічної бази, щоб забезпечити допомогу таким хворим. Керівник лікарні швидкої допомоги Ярослав Чайківський розповідає, інфекційне відділення розраховане на 55 ліжок. З них боксованих тільки 5. Ці боксовані палати, вони не відповідають тим вимогам, які є до цієї інфекції, до цього вірусу. Вимагається, щоб боксовані палати були вакуумного типу. Ми, на жаль, цього не маємо, і зробити це в найкоротші терміни не є реально. За словами Ярослава Чайківського, немає у відділенні і обладнання для лікування пацієнтів з підозрою на коронавірус. Ми неодноразово зверталися із листом на обласну державну адміністрацію. Тут в мене є вся моя переписка від січня місяця минулого року, коли в нас була напружена ситуація по захворюваності на кір. Але, на жаль, ці звернення залишилися повз увагою нашої влади. Тому ми можемо констатувати той факт, що інфекційне відділення лікарні швидкої допомоги на сьогоднішній день не готово надавати медичну допомогу хворим із коронавірусом. Василь Данчак розповідає, на проведення протиепідемічних заходів міська рада планує виділити додаткові кошти. То будуть виділені додаткові кошти на закуплення систем індивідуального захисту, тобто спеціальних масків, масок, респіраторів, костюмів, щитків індивідуального захисту, а також на проведення кисню до боксованих палат інфекційного відділення і забезпечення необхідної ще матеріально-технічної бази. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.